Кухар Роман обожнює готувати. Серед поціновувачів його кулінарних шедеврів – дружина. На 8 березня вирішив для неї готувати рибу сібас. В цьому блюді ви можете показати всю своє вміння, всю своє бажання, всю свою любов, яка є у вас к вашому любимому чоловіку. Я вважаю, що його можна показати, тому що в самій рибі, ну конкретно в морській рибі, содержиться дуже багато полезних веществ. Для страви знадобляться риба сібас, молода картопля, помідори черрі, мік зелені, лимон, вершки, часник та каперси. Рибу потрібно обробити та замаринувати в солі й перці, потім закрутити з лимоном в рулетики. Для того, щоб риба філе сібаса було формою рулета, нам потрібно перев'язати вірьовкою, щоб зберігалась форма. Зав'язуєте просто на найзвичайніший вузол, оскільки після запікання ви розріжете вірьовку і уберете її. Готові рулетики відправляємо в духовку. Викладаємо наші рулетики на пергамент і ставимо в духовку на температуру 170-180 градусів на 7-12 хвилин. Поки святкова риба випікається, час для салату. Нарізаємо помідори та перемішуємо із зеленню, солимо, перчимо та додаємо олію. Щоб перевірити, готова ли риба, ми беремо дерев'яну шпажку або зубочистку, протикаємо в самому толстому місці і дивимося, якщо філе внутрі біле, воно вже готове. Тим часом готуємо соус. Дрібно нарізаємо часник та каперси, обсмажуємо все на пательні, додаємо вершки, сіль та перець. Соус готовий. Останній штрих – картопля. Тепер ми нарізаємо картофель слайсами, після чого ми будемо його маринувати. Ось приблизно така товщина має бути картофеля, для того, щоб обжарити його на сковороді з двох сторон. Маринуємо її в солі, перці, олії та обсмажуємо з обох боків. Аби прибрати зайву олію, кладемо на серветку. Потім також запікаємо в духовці. Після того, як ми приготували всі наші інгредієнти, ми можемо їх викладати на тарілку. Викладаємо наше філе. Далі ми викладаємо наш картофель, чередує з кружочками помідорів. Затем викладаємо наш салат. І поливаємо рибу соусом. Страва, яка має здивувати кохану жінку, готова. Олександра Фільден, Іскрику, Соупеньюз, телеканал «Відкритий».